Проспект Олександра Поля. Віднедавна у цьому дворі ідеальне дорожнє покриття. Внутрішньоквартальні дороги, що ведуть одразу до трьох багатоповерхівок, відремонтували чи не вперше за три десятки років. На роботи витратили близько 6 мільйонів гривень. Була виконана ревізія зливової мережі, тут вона присутня, працює в задовільному стані. Освітлення було відремонтовано, також перебуває в задовільному стані. Та до кінця року плануємо, що виконати обрізку, омолодження дерев. Місцеві розповідають, до ремонту нормально пересуватися двором не могли ані автовласники, ані пішоходи. Дуже багато було ям і дуже глибокі. І коли у нас прийшла зима, то у нас постійно на ході машини застрівали там. От з цієї сторони була яма. И все время машины ездили, бахкали, трахкали. Такие идешь колдобины, и надо смотреть, чтобы не упасть. А ось за декілька кварталів вище на проспекті Поля роботи ще тривають. Комунальники планують укласти в дворі близько 8 квадратних кілометрів дорожнього покриття, а також замінити 5,5 кілометрів бордюрів. Вже повністю встановлено бордюрниками, зараз підготовлюють поверхність під асфальтування, та будемо сьогоднішнього дня асфальтуємо. Орієнтовна вартість складає близько 10 мільйонів гривень. Завершити роботи планують вже на початку грудня. Наразі триває ремонт у дворах по Петра Калнишевського, гідропарк, Парковій, Шнерсона та на житломасиві Лівобережний 1. Загалом до кінця року планують оновити 150 квадратних кілометрів внутрішньоквартальних доріг. Владислав Авдієнко, Єгор Любарщук. Новини 11-го каналу.